Хотів би, щоб в парламенті, наприклад, в п'ятницю, були публічні слухання щодо тарифоутворення. Публічні слухання з того приводу, за скільки газ купується, за скільки продається, і як брешуть українські політики і грають на тому, що в Україні встановлені справедливі тарифи, але саме на цих справедливих тарифах вони хочуть отримати додатково 2-3% свого дешевого політичного рейтингу. Вважаю, що ми повинні не просто провести дискусію, а провести жорстку дискусію з конкретними фактами, документами і доказами. Я звернувся до НКРЄ, це Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг, яка встановлює тарифи, взяти найактивнішу участь в цьому питанні. Вони приймали рішення про встановлення тарифів. Разом з урядом ми готові до самої відкритої і відвертої і жорсткої дискусії. В тому числі і дискусії про те, як підписувались газові договори зараз і раніше. Які були економічні збитки? І як нам складно виходити з цієї ситуації? Тому я звертаюсь до керівництва парламенту, до наших членів по коаліції. Прийшов час розставити всі крапки над «і». Ми готові їх розставити.